Слава Ісусу Христу! Praise to Jesus Christ. Слава Україні! Glory to Ukraine. Дуже приємно бачити таку велику кількість українців. It's very pleasing for me to see so many Ukrainians here. Дуже приємно бачити тих людей, які підтримують Україну. Wonderful to see those people who support Ukraine. Сьогодні особливий день. It's a special day today. День, коли Україна згадує страшні події. A day when Ukraine is remembering terrible events. І я вірю, що кожен з нас протягом цього року підтримував Україну. I believe every one of us throughout this year has supported Ukraine. І сьогоднішній день не виключення. And today is a day also when we can support Ukraine. Тому що ми зібралися саме для того, щоб ще раз підтримати Україну. We are here to give our support to Ukraine yet again. Сьогодні до нас приїхали гості з України. We have guests today who have come from Ukraine. Наші герої. Our heroes. Ті, хто захищаючи свою батьківщину, багатьох із нас батьківщину. Those who defend their fatherland, the fatherland of many of us. На жаль, вони втратили свої кінцівки. Unfortunately, many of them have lost their limbs. І сьогодні вони є тут. They are here today. І через декілька хвилин ми будемо їх зустрічати. We will meet them in just a few moments. Ви готові? Are you ready? Як репетиція зайшло, а тепер давайте піднімемося і зустрічаємо stand up. наших героїв. Let us greet our heroes. Переводу нема рівні козакам, що йдуть за свободу, козацького роду. Нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не злає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут вода, залужений, ой, є вода, зрушений, в Україні голодний, пекло врешті суджений, вода, залужний Валерій, цілір кінця рашистської мрії. Козацького роду, нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацького роду, нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хлопці, ми дуже раді бачити вас. Guys, we're very happy to see you here. Коли люди, які живуть в Америці, вони піднімаються і аплодують, When people who live in America stand and applaud, це означає, що вони дуже сильно поважають. this means they respect you a lot. Люди, які зібралися сьогодні тут, And people who are gathered here this evening, вони дуже сильно поважають вас. they highly respect you. І вони хочуть висловити вам свою подяку. And they want to extend their gratitude to you. Я пропоную, щоб зараз ми, як українці, I propose for all of us Ukrainians here, ми залишимось стояти, let us remain standing, і зараз прозвучить гімн and we України. will listen to the national anthem of Ukraine. Слава Україні! Glory to Ukraine. Займайте, будь ласка, свої Please be місця. seated. Друзі, Dear friends, 365 днів. 365 days, Один рік. 1 year.
протистояння українського народу проти російської навали. Ukraine is fighting against the Russian aggression. Боротьба протягом цього року принесла дуже багато болі. This battle has brought much pain. Хтось втратив своїх рідних, Someone lost their relatives. хтось втратив своє житло, Someone lost their home. хтось, на жаль, втратив свої кінцівки, Someone lost, unfortunately, their limbs. а хтось втратив своє життя. And someone lost their life. І це все заради того, щоб наша Україна продовжувала стояти. And this is all for Ukraine to continue to stand. Саме тому український народ і сьогодні продовжує кров'ю і потом виборювати свою And перемогу. so even today, the Ukrainian people continue through their blood and sweat to battle for their freedom. Я думаю, що всі ми, українці та й увесь світ, I think all of us Ukrainians and the whole world назавжди запам'ятаємо той ранок 24 лютого, will always remember the morning of the 24th of February, коли майже у всіх містах України прозвучали вибухи. when throughout almost all the cities of Ukraine there were explosions heard. Я думаю, ми ніколи не забудемо той момент, коли агресор зайшов в наші міста. We will never forget the time when the aggressor came into our cities, Коли він почав на своєму шляху зруйновувати все, що Україна будувала так багато років. when he began to destroy everything in his path that Ukraine had built for so many years. Ми ніколи не зможемо забути то знущання, гвалтування, розстріли, катування, We will never forget the rapes, the murders, the brutality, the tortures яке перенесли наші земляки, військові, просто мирне населення. that the citizens of Ukraine, the peaceful inhabitants, and the soldiers all lived through. То знущання, яке перенесли молоді люди, старі люди і навіть діти. The tortures that the elderly, the young children, and the middle-aged lived through. В нашій пам'яті, я думаю, назавжди запам'ятаються, закарбуються такі міста, як Буча, Ірпінь. I think in our memory we will always remember those cities like Bucha and Irpin, Маріуполь, Херсон, Харків, Ізюм. І цей Маріуполь. список можна продовжувати і продовжувати. Kherson, Kharkiv, Izum, and we can continue and continue. Де жителі цих міст просто пережили пекло. Where the inhabitants of those cities simply lived through hell. Я думаю, ми з радістю будемо згадувати той момент, як український народ об'єднався. We will with joy remember the moment when the people of Ukraine united, Коли кожна людина, чи він військовий, чи просто людина з мирного населення, when every person, regardless if they're a soldier or a civilian, вони взялись за зброю, they took arms, вони вийшли на вулиці, they came to the streets, і вони почали захищати свою землю. and they began to protect their land. Сьогодні серед нас є гості з України і гості з різних штатів Америки. We have guests from Ukraine here and guests from different states of the United States of America. І першим хочеться запросити на цю сцену Сергія Демідовича. Це пастор церкви з України. Він співак, виконавець. Я думаю, що він багато сьогодні розкаже про себе і розкаже про Україну, я думаю. We invite Правда? Pastor today from Ukraine. He's a pastor. He is also a singer, and he will tell us things about himself and about Ukraine. Вечір добрий, вітаю вас, Good друзі. evening to all of you, friends. Сергій, перед тим, як ви почнете, я хочу запитати вас одне I запитання. want to ask you a Будь question. ласка. Скажіть, будь ласка, 24 лютого, як ваше життя змінилося? Can you Тому please, що, знаєте, у всіх у нас життя розділилося на до і після. can you tell us how your life was different before the 24th of February and how it changed after? Як змінилося ваше життя? How did your life change? Війна розірвала наше життя, якби, знаєте, на шматочки. The war, it tore our life apart into little sections. Наприклад, мої діти, частина була в Америці, частина в Африці,
І моя дружина, і мої онуки в Німеччині. Some of my children were in Ukraine, some in Africa. My wife and grandchildren were in Germany. Інколи я в підвалі такий зняв підвальчик собі, орендував в Тернополі, як волонтер працював. And in Ternopil, I rented a basement where I worked as a volunteer. І ти інколи не розумів, де ти, хто ти, і чому це так трапилось. And you didn't understand who you were or why these things happened. І, тобто, кажу, це пісня, яку я зараз хочу заспівати. And the song that I want to sing, Це все оце, воно народжувало питання всередині. it gave me a question inside. Боже, ти чуєш ще нас? God, do you still hear us? Чому це з нами трапилось? Why did this happen to us? І цю молитву я хочу And заспівати I want to для sing вас. this song for you, a song of А prayer. друга пісня буде відповідь. And the second song will be an answer. Раз, будь ласка, час для вас. Білий страх, люті гнів, розпач та журба, все зберу, принесу, схилені серця. Не мовчи, не мовчи, де ти, Боже, всемогутній Бог вільний. Подивись, зупинись, погляд з неба милосердний, заступись. Не мовчи, не жити, очі відверну, не живи в самоті, мусимо нести. Не мовчи, не мовчи, де ти, Боже, всемогутній Бог вільний. Подивись, зупинись, погляд з неба милосердний, заступись. Я пастор, я знаю, що він чує. Я все життя вірив йому. Але це питання все одно у кожному з нас. Ми хочемо відповіді. Ти живий, ти святий, всемогутній ти, все твоє, все в тобі, на небі і землі. Не
Я наважусь сказати щось дуже важливе. I will Воно не так, знаєте, зразу зрозуміло. I will be courageous and say something that's not understandable right away, Але я наважусь це зробити. but I will do that. Інколи Бог робить в нашому житті такі речі, друзі мої, які для нашого більшого добра, блага. Sometimes God does things in our life that is for our common good. Але в той час, коли він це робить, At the same time, when He does нам that, дуже важко. it is very difficult for Ми us. платимо дуже велику ціну. We pay a high price. Нам тяжко. It's hard for Ми us. кричимо. We are Ми молимось. yelling, we pray. Ми дивимося на вас, хлопці, які віддали частину себе. We look at you guys who gave a part of yourself. Я розумію, що так, я страждав, але я не страждав і долі того, що зробили Yes, ви. I suffered. I didn't suffer even a little bit of what you have suffered through. Ми загубили вже багато життя, багато наших друзів. We lost a lot of our life, a lot of our friends. Але я хочу сьогодні сказати, But I want to say this evening, Бог це робить заради майбутнього. God does this for the Воно future. прийде, It will come. наша країна зміниться, Our country вона will be буде freed. вільною, It will be a free country, і вона розквіте. and it will flower. Знаєте, зараз кожен у світі знає українців. Everyone in the world knows Ukrainians Ми today. вибороли то дорогою ціною, And we have fought that and paid a great Але- price for it, то заради майбутнього. but it is for a future. І наше життя зміниться на And our краще. life will change for the І better. я собі сам дав обіцянку. And I promise to myself, Я завжди буду вдячним тим, хто платив велику I will ціну. always be thankful for those who paid such a great Я буду, price. доки я живу, я буду казати їм дякую. To my last breath, I will Я say буду thank всім you. своїм життям показувати, що я вдячний, що ви тоді встояли. With my whole life, I will say thank you that we have stood. І я дякую Богові, And I thank God що Він наважився на це з нами, that He щоб allowed нас this змінити, in order щоб to change благословити us нашу and to країну. bless our countries. І цю пісню, це And пісня this song подяки йому, is a song of praise to що God, Він як перворідний брат наш, that He is our firstborn бо brother. Він нам приніс Отця. He brought us the Я Father. дуже вдячний, що наш президент звертається до нашого I Бога. thank God that our president turns to God, І ми від нього чекаємо and допомоги. we await for help Так, from Him. звісно, вона приходить через людей. Yes, help comes through people. Але я знаю ту But I головну know причину, the main хто reason нам допомагає. Who helps І us? то диво ми вже бачили за цей рік. And we saw many miracles this year. Багато хто чекав, що все дуже швидко закінчиться. Many people thought things were going to end Але quickly, не закінчилось, but it did not end бо він тримав цей because світ. He Йому controls all подяка. things. Praise be to Him. І він зробить те, що він, And He will do що він надумав. what, Як казав сьогодні у цьому фільмі наш президент, as our president said in the ми film we watched, відбудуємо. we will І ми rebuild. швидко We відбудуємо. will rebuild І quickly. будуть нові села, нові There will be хати. new villages, new homes. Ми посадимо нові дерева. We will plant new trees, І наші діти будуть бачити іншу країну. and our children will see a Співаю, different country. дякую. I will sing. Thank you. Передбачив ти моє майбуття і призначив ти усе моє життя. Я схожий на тебе, Ісус, ти мій Господь, перворідний брат, подарував Отця. Кого призначив ти, покликав до себе, щоб поруч ми були, ставали вільними. Ми схожі на
твоєї сім'ї. Кого покликав Бог, тих виправдив Ісус, прославлений Господь, прославив всіх своїх. Ви схожі на ви, друзі, не раби, покликані святі, усе вам на добро. Трохи можна разом. Алілуя, алілуя, перворідний наш, частина твоєї сім'ї. Алілуя, алілуя, перворідний наш, усе нам на добро. Щиро дякуємо, Сергій. Thank you very much, Sergey. Друзі, вам сподобалось? Did you like it? Я хочу нагадати, що серед нас є герої України. I want to remind you that among us there are heroes of Ukraine. Люди, які ціною своїх кінцівок, хтось рук, хтось ніг, виборює перемогу України. People who at the cost of their limbs, some hands and feet, they fought for the freedom of Ukraine. І хочу сказати, що все, що ми сьогодні робимо, And so everything that we do today, ми робимо, власне, для того, щоб підтримати цих хлопців і таких, як вони. we do it to support these guys and those like them. Сьогодні серед нас є представники одної дуже цікавої і дуже доброї організації, We have the representatives of a very good and interesting organization, яка називається Protest Foundation. which is called Protest Foundation. Люди, які проживають в Америці, People who live in America, які вирішили робити добро для України. who have decided to do good for Ukraine. Вони привозять групи військових з України, They take groups of soldiers from Ukraine, і не тільки військових, not just soldiers, людей, які втратили кінцівки, but people who have lost limbs, і роблять для них професійне протезування. and they make professional limbs for them. Сьогодні серед нас є представники цієї організації. So we have the representatives of that organization here, І я хочу запросити сюди Анатолія Дзюбу, and I invite Anatoly Dzuba, який більше розкаже про, власне, про цю організацію. Будь ласка. who will say more about this organization. Дякую вам, друзі. I thank you, Я friends. хочу від щирого серця сказати вам подяка, як ви нас і наших воїнів зустріли,
Так Thank you, тепло. thank you from the bottom of my heart for meeting us and our heroes. Дуже приємно бачити, що вам не байдуже і ви нас підтримуєте, підтримуєте наших солдатів. Thank you. I can see that you are not careless about this, but you support us and our soldiers. Да, і також хочу передати теплий привіт, вітання з нашого холодного штату Міннесота. Ми з города Міннеаполіс. I want to extend my greetings from the cold state of Minnesota, the city of Minneapolis. Да, і ми являємося Protest Foundation. Ми із Міннеаполіса, штат Міннесота. Ми тут з командою, із нашими воїнами. Ми вже знаходимося We are from Minneapolis, Minnesota. I represent Protest Foundation. I'm here with my team and with the guys here. Ми знаходимося уже із це з травня місяця. Уже буде в нас скоро 1 рік. І до цього часу ми зібрали і допомогли 8 груп нашим військовим. From the month of May, it's going to be a year soon, we have gathered and helped 8 such groups of our soldiers. І в нас були діти. Да, через нашу клініку в Міннеаполісі вже пройшло 42 військових солдата і отримали безкоштовні протези. 42 soldiers have passed through a clinic in Minneapolis and have gotten free prosthetic limbs. І вони змогли повернутися до своїх сімей, підняти своїх дітей, обняти своїх дітей і бути на ногах. And they could return to their families, greet their children, pick them up, and be walking people. Засновником цієї фундейшн The founder of this foundation це є Юра Арашідзе, is Yura Arashidze. CEO of the company. He's the company CEO. І також є у нас доктор Яков Градінар. And now also Dr. Yakov Hadinar. І в нього просто благословенні руки, це He has- що він робить для цих солдат. He has blessed hands. He operates on the soldiers. Він дуже skilled, He's very skilled. і в нього сім'я, вона вся допомагає. В нього 7 дітей, 5 дівчат. Вони всі в клініці допомагають із цим процесом. He has 7 children, 5 daughters, and they all work in the clinic and help throughout this process. І також у нас є велика команда в Міннеаполісі. We also have a big team in Minneapolis. У нас є 150 волонтерів, We have 150 volunteers які вселюють душу і серце в цю who організацію, pour their life and their soul into this organization щоб повернути і дати майбутнє нашим воїнам, які цього заслужили. to give a future to our warriors who have earned this. Трішки про нашу A компанію. little bit about our company. Ми збираємо солдат, вони до нас приїжджають на 3-4 неділі. The soldiers come to us for 3 or 4 weeks. Вони проходять реабілітацію в нашому городі Міннеаполіс. They go through rehabilitation in the city of Minneapolis. Ми їх дуже гарно, приємно зустрічаємо в аеропорту. У нас дуже велика команда і група людей, яка показує любов. We have a large group who shows them love and greets them right at the airport. І ми привозимо, в них є домівка, де вони живуть. They have a home where they live. І вони їздять в клініку, де вони проходять реабілітацію, чуть не кожен день. And they go and travel to the clinic where they go through rehab almost every day. І це 3-4 неділі. And this lasts for 3 or 4 weeks. Для простої людини це буде 4-6 місяців процес реабілітації. For a simple person, it's going to be 4 to 6 months of rehab. А так як у нас солдати, вони крепкі, But because our soldiers are strong, вони можуть це зробити за 3-4 неділі. they do this only in 3 or 4 weeks. Також у нас наш доктор Яков Градінар. Доктор Джейкоб Градінар. Okay. Our doctor, his name is Jacob Gregnar. І він вложив в цю фаундейшн все своє, і він це робить як постійна робота, full-time. And he has poured all of himself into this foundation and works there full time. І він займається солдатами кожен день. He works with the soldiers every day. І він їх перевіряє, щоб в них все було
точно and make sure that everything is specced out і качественно. and very high quality. І також ми, так як для солдат, ми збираємо кошти, шукаємо підтримку, хто може нас підтримати. Also seek various funds and monetary support for those who can support us, Фінансово. support us financially. Фінанси нам допомагають йти вперед. Finances help us to progress forward. Також воно нам допомагає збирати кошти для наших слідуючих груп. And we collect finances for the next groups. В нас на нашій організації зараз записано 750 солдатів. We have 750 soldiers that are written up for our foundation. Це вони всі записані на Protest Foundation. They are all written up for the Protest Foundation. До цього часу ми 42 солдата дали шанс And піднятися на ноги. We have given the chance to 40 plus soldiers, given them the opportunity to stand on their feet. І в нас іще дуже багато роботи впереді. And you can see we have a lot more work ahead. І ці номера, вони зрощуються кожен день. And this number grows by the day. В Україні записано 12, чуть не 13 тисяч. Ukraine has 12, almost 13,000 soldiers who need this Це help. солдати і цивільні люди. This is soldiers and civilians. І цей номер росте. And this number grows. І нам треба щось робити. And we need to do Ми something. не можемо просто так стояти і дивитися. We can't just stand there and look at it. І ми це робимо, і ми просимо вашої So we допомоги. do what we can. We ask for your help. І також на щодо кошти, скільки стоять ці протези. A couple words about the cost and how much these prosthetics cost. Це дуже дорогі. They are extremely expensive. У нас на солдата бере десь буквально 15 тисяч. It's about $15,000 per person. Деяких 50-75 тисяч. Sometimes more, 55,000 and more. В деяких 5-3 тисячі. For some, it's 3 or 5,000. Середня ціна це 13. But the average price, 15. the average cost, is about $15,000. І ми також їздимо в другі кінцівки Америки. We also go throughout the different parts of America. Розказуємо про нас. We explain who we are. Шукаємо підтримку. We look for sponsors and support. Також даємо солдатам вимогу побачити Америку. We also give our soldiers the opportunity to see America. Психологічно побачити, щоб вони побачили і двигалися нормальним шляхом життя. To psychologically adapt and see and continue in a normal way of life. І якщо є, може, в когось деякі питання, як ми це все робимо, можете задавати. And if you have questions about how we do this, you can ask them. Не бійтесь. Don't be afraid. Всім доброго дня. Good day to everyone. Я асистент головного лікаря і помічник цього президенту фонду. I am the assistant of the main doctor.
Я вам можу розповісти про все. Можливо, у вас є деякі запитання. Я Maybe можу you have дати відповідь. questions. I can help answer some of them. Якщо нікого немає, я можу розповісти трішки про логістику, як ми обираємо солдат. If you don't have any questions, I can explain how we select soldiers. У нас більше, ніж 700 заявок, точніше 750. We have more than 1,000 requests. І у нас стоїть зараз жива черга. And we have a line of living people who are waiting in the queue. Без черги ми обов'язково першим чином забираємо дітей. Can you say that again, please? Slow down just a little bit. Без черги ми першим чином забираємо дітей. Oh, okay, we take children without any queue, without any line. На другому місці у нас стоять жінки. And then following children are women. На третьому місці у нас стоять військові, які будуть повертатися на фронт. And then thirdly are the soldiers who will return to the front lines. І на четвертому місці ми вже забираємо всіх солдат. And then fourthly we take the rest of the soldiers. З цих солдат нам що треба? У нас головне таке до них запитання, чи у них яке загоєння кульці, We have a question to the soldiers. How are their limbs healing? чи у них є закордонний паспорт, Do they have a passport? і чи немає в них більше якихось побічних ефектів. And Чи у них... do they have any bad secondary effects of their injuries? Бо якщо у них, наприклад, є ще поранення, які потрібно реанімувати їх, то ми не можемо їх забирати сюди. Because if they have other wounds that need healing, we can't take them here. Якщо все в порядку, то ми їх сюди привозимо. If they meet the qualifications, we bring them here. Ми починаємо, грубо кажучи, Protest Foundation починає платити за солдат від того, як вони вийшли з дому, And Protest Foundation pays for the soldier from the time he leaves his home і поки вони не повернуться в свій дім. until they return back to their homes. В протезуванні в нас ходить такий чин. Ми всі з'їжджаємось до Львову спочатку. We all are gathered together. До Львову. We take the soldiers to the city of Lviv. Потім з Львову ми всі переміщаємося в Краков. We then from Lviv, we travel to Krakow, В Кракові наші солдати перебувають від 4 до 6 днів. where they remain from 3 to 6 days in the city of Krakow. За цей період ми їм робимо візи на 10 років. From that time, we open a visa for 10 years for them. Після отримання візи вони переміщаються вже в Міннесоту, Мінneаполіс. And after they obtain their visa, they are then travel to Minneapolis, Minnesota. Перший день у нас, як правило, ми робимо заміри кульців. Say that again? Перше, як правило, ми робимо заміри кульців. Okay, the first thing we do is we do the measurements. І видаємо лайнера. Так само і переводиться лайнер. Say that in English. Liners? Liners. Okay, sorry, I have a hard time sometimes. Після цього на наступний день ми вже повністю робимо протези. The next day after taking measurements, we start the prosthetic operation. І на другий день наші військові вже ходять. And then on the day after, they already walk. І ми робимо такі протези спочатку, що вони легко коригуються. The prosthetics are such that they are very lightweight and they are easy to make, adjust. Після того ми проводимо певні маніпуляції з ним, якщо щось їм не підходить. If something does not match, we make the proper adjustments. Ми не купуємо найдорожче те, що, знаєте, тільки вийшло на ринок. We don't buy the latest and greatest that's just on the market. І ми не купуємо найдешевше те, що ми знаємо, що воно не таке. And we don't buy the cheapest, which we know what doesn't work. Ми купуємо лише те, в чому ми впевнені. We buy that of which we are confident. І в Якові, в якої я зараз навчаюся, And the place where I am a student right now, у нього опит уже 15 років. the doctor has 15 years of experience, 1-5. І за своє життя він зробив не 1,000 людей. And throughout his life, thousands of people have been helped by him in this way. І ми довіряємо йому в його виборі. And we trust him in his decision making. І ми, як бачимо, хлопці ходять всі задоволені. And we see the guys are all walking around happy. Ми також хочемо запитати, чи є, можливо, якесь запитання. I want to ask you, do you have any questions? Давайте по черзі. Repeat the question so everyone can hear. Yeah. We'll translate. Жінок у нас всього було одна на даний момент, це Неля. The question was how many women? We only had one woman so far. Her name was Nela.
Вона приїхала з цією групою, She came with a group. і зараз вона знаходиться в Вашингтоні, Д.Сі. She's in Washington, D.C. right now. Вона військовий парамедик, She's a medic in the army. і вона втратила руку She has lost her arm вище локтя. above the elbow. Зараз ми їй зробили 3 протези на руку. We have made 3 prosthetics for her, І їй все підходить, вона дуже задоволена, що and приїхала. she's very pleased. Everything matches well for her. З приводу, де переживають солдати. There was a question about where do the soldiers live. У нас є дуже багато спонсорів. We have many sponsors, І один із спонсорів, він нам виділив будівлю на 1 рік. and one of the sponsors gave us a building for 1 year. Наша будівля вміщає в собі 8 чоловік, And this building fits 8 people. але на даний момент у нас було 11 солдатів, зараз з нами 10. We had 11 soldiers, and we have 10 with us. 3 солдатів проживають з президента фонду вдома в нього. And the other soldiers live in the home of the foundation's president's home. І 8 солдатів живе в військовому будинку. And 8 of them live in the building dedicated for the soldiers. Зараз є аукціон. Аукціон пройде. Аукціон і все. Зараз у нас є вже така як маленька традиція. We have a little tradition now. Ми проводимо на кожному фандрейзингу аукціон. We have an auction that we hold in every event. На аукціоні ми сьогодні хочемо розіграти український прапор Today we are going to auction off the Ukrainian flag з розписями і побажаннями всіх солдат цієї групи. with the signatures and text of all the soldiers in the group. Андрій, дайте прапор. Please give us the flag. Він виглядає таким чином. You can see the flag in front of you. що йдуть за свободу, козацькому роду, нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут отаман, заружений, воєвода, дружений, в Україні голодний, пекло врешті суджений, отаман, залужний Валерій, цивір кінця грошей свої милі. Окрім прапору, ми хочемо розіграти розмову з нами і солдатами і фотографію солдата. Apart from the flag, we'll be auctioning off a conversation with us and a picture. Наш аукціон почнемо з $500. We will begin our auction with $500. Хто дасть більше? А якщо разом з Тарасом? There's a hand over there in the back, see? 500 раз? Можливо, хтось дасть більше? 600? Хто дасть більше? 700? 800? Він готує класно. А ну давайте. $800 раз. $800 два. $800 три. Продано. Дякую. Дуже дякуємо Протест Foundation. Давайте ще раз поаплодуємо представникам цього фонду. Це дуже класна справа, яку ви робите. Хай Бог благословить вас, і ми всі обов'язково долучимося до цього сьогодні. А зараз настав час, власне, щоб ми ближче познайомилися з нашими героями. Тому я хочу сюди на сцену запросити кожного з вас, для того, щоб ми могли поспілкуватися, чуть знати вас ближче. We want to know our soldiers a little more, so at this time we will be inviting them on the stage. Окей, першим ми запросимо сюди Якимчук Данило. Будь ласка, зустрічайте. Окей, також Валерій Ковальчук.
Також Тарас Боднарук. Тарас же нам полюбився, він вже був на сцені. Також Роман Григорян. Данило Мальник. І Сапковський Андрій. Хлопці, прийміть ще раз і ще раз від нас велику вдячність за те, що ви зробили, робите, і я вірю, будете робити для нашої країни. Guys, we greet you and thank you for everything that you have done and will be doing for Ukraine. Ми хочемо сьогодні познайомитись з кожним з вас ближче. We want to get to know you a little more. І якщо ви не проти, по кілька слів кожен з вас, щоб ви сказали про себе. Please say a couple of words about yourself, Де народилися, де проживаєте, where you were born, where you live, скільки років або відколи воюєте, how many years, how much time you have been fighting, і, можливо, саме таке що болюче для вас, як отримали поранення. and maybe something that's the most painful how you, Отримали поранення. and maybe something that's the most painful how you were received the trauma. Всім доброго вечора. Good evening. Ми з України. We are from Ukraine. Ми теж. В першу чергу я хотів би вам всім подякувати за те, що ви сюди прийшли. I want to thank you Нас for coming here підтримати. Нас підтримати. and to support us. Мене звати Тарас. My name is Мені Taras. 35 років. I'm 35 years old. Живу я дуже поруч цього осиного гнізда. Я живу біля Донецьку, 124 кілометри до Донецьку. I live 124 miles from Donetsk, 26 до Дніпра і 250 до Харкова. І це міжнародна траса. and I live next to a central highway. Вся техніка йде через мене. All the traffic passes through my town. Самольоти, танки, БТРи, вертольоти, свої, чужі, там уже не зрозуміло. The tanks, different weapon systems, our own and the enemy's often. Тому на своїй шкурі я відчув це трошки раніше, чим рік назад або 2 роки назад. Я ще з 16-го року пішов добровольцем. From the year Майже. 2016, I began to volunteer. Ну, коли прийшов до військкомату, моєму сину було 4 місяці. Я прийшов по повістці, як визивали, мобілізували. Я пройшов всю медкомісію. Ну, мені сказали, що я дурак, я псих, я хочу йти воювати. I received the call to go to the army. My son was only a little guy, so I went to the army registration, and I was told by many that I was not in the right mind. І це все відтягувало, і я вирішив просто звільнитися з роботи, хоча я заробляв непогано, я шахтер-майнер. I am a miner. I decided to leave my job. I had good money. І в 16-му році я пішов уже добровольцем. And in 2016, I came as a volunteer. До 19-го року я був в Добробаті. До 19-го року був добровольцем, але в мене не було статусу учасника бойових дій. Тому я пішов в лави ЗСУ, і в 21-му році я застав війну вдома. Як вдома? Чому вдома? Тому що я захворів. I was a volunteer, but in 2019 I went to the armed forces, and I lived through the war. Let me tell you how that happened. І 22 числа я поїхав додому. Приїхав 23-го, і друг мене за ногу стягнув з дивану і каже: брате, почалась війна. Я думав, він жартує. I came home and my brother, he grabbed me by the leg and said, "Hey, the war started." I thought he was joking. Він поставив мені ноутбук на коліна і показав, що і насправді настала війна. He showed me his knees and said that the war has truly started. Так як я вже був в лавах ЗСУ на контракті, я, в принципі, міг прийти в воєнкомат і поїхати,
в сторону ворога. I was already in the army, and so I could go and grab the weapons and join the fight. Але людей було дуже багато, дуже це прям дуже. But there were a lot of people who wanted to join, І військкомати не справлялися. and the registration offices, they weren't keeping up. Тому я знову вирішив зробити так, як я вирішив. Я поїхав сам через 3 міста. Це Дніпро, що там ще було, не пам'ятаю, Дніпро, Полтава, і потім я через Полтаву добрався до самого Харкова. Ще 4 дні я бродив по метро, я ховався, я ждав команду, коли я созвонюсь зі своїм командиром. And so I took the initiative. I went through Dnipro, Poltava, and Kharkiv, and I was waiting for my commander to call me as I was hiding in the city. В мене з собою все було як завжди, тривожний рюкзак, там є абсолютно все. I для had виживання. my army backpack with all the tools and weapons I needed. І я такий на ізі пройшов 5 чи 6 остановок метро під землею, підійшов до поліції і запитав, де військове танкове училище. So I went through the subway, I came to the police station, and I asked where the certain institute was. Вони дуже здивувалися і сказали, як ти сюди попав? They were amazed. They were like, how did you get here? Я їм відповів, під землею. And I said, I came under the earth through the subway. Вони кажуть, тобі було не страшно? They said, were you afraid? Кажу, то моя робота. I said, that's my job. А тепер, на жаль, моя робота військовий. And now my job is to be a soldier. І я думаю, що до цього треба відноситися як до роботи. And I think we need to першу чергу. relate to a soldier as to a simple job. Ніхто не засуджує, наприклад, лікарів, коли вони лікують, або пожежників, коли вони гасять пожежу. The firefighters and policemen, they are just doing their job. Тому, будь ласка, не засуджуйте і мене. So please Дякую. don't judge me. Thank you. Всім добрий вечір. Good evening. Мене звати Валерій Ковальчук. I'm Valery Kovalchuk. Чуть-чуть Я з ближче міста мікрофон. Черкаси. Ближче чуть мікрофон. Мені 25 років. I'm 25 years old. I'm from Я з міста Черкаси. Черкаси. Я служу в 13-й окремій аеромобільній десантно-штурмовій роті. Добре. Я Він просто військовий. Special Force є. Special Forces. He's part of a Special Forces. І у мене дуже добре вдавалося русню мочити. And I am very good at killing Russians. Е, Але я мав необережність But I had an accident, і бажання звільнити Україну замарило мені очі. and I wanted to free Ukraine, and this sort of closed my eyes to certain things. Я дуже квапився I was a very hurried person, і допустив ошибку. and I made a mistake. Я про це не жалію. I don't regret this. Я дуже вдячний, що ви сюди всі прийшли. I thank you all for coming here. Я був на війні не тільки раді батьків, братів, сестер, але заради всіх українців, навіть вас. I went to war not only for my family and friends, but I went to war for all of you. Сьогодні ми тут зібрались не для того, щоб зібрати допомогу нам. Today we are here not to collect funds to help us, Нам допомога вже не потрібна, у нас є because we need ноги. no more help. We have prosthetic limbs already. 12 тисяч таких ж хлопців, які захищають нашу країну, потребують їх. But 12,000 more like us, they need these limbs. Тому я хочу побачити вашу допомогу Protest So I Foundation. want to see you help finance Protest Foundation. Дякую. Дуже Thank you. дякую. Передай Малому. Добрий вечір, друзі. Good evening, friends. Мене звуть Якимчук Данило, я з міста Харкова. I'm Danilo Yakovshiv. I am from the city of Kharkiv. 23 лютого того року я сидів, майже як ви тут сидите в залі, тільки на робочій нараді. I was at work sitting on the 23rd of February, like you are here. Ми з колегами спілкувалися, будували бізнес-плани на весну. We were planning our business plans with our friends for the spring.
Але 24 лютого вже кардинально все і But змінилося. the 24th of February, everything changed dramatically. Мій дім знаходиться в Харкові дуже близько до кордону. Це такий перший жилмасив. My building home is very close to the border in Kharkiv, І по ньому почали прилітати ракети. and rockets started to come into my town. На жаль, серед моїх знайомих більшість, ну майже всі, хто уїжджав з міста, хто йшов в бомбосховища. Most of my friends either fled the city or they went to the bomb shelters. Я зрозумів, що таким чином ми питання не зможемо вирішити. And I understood that by fleeing, we won't be able to solve the problem. Москалів, русню я ненавидів і до цього я зневажав їх, але то була просто така тиха, спокійна зневага та ненависть. I hated the Russians even at that time. It was a simple, quiet hatred. Тоді ж я зрозумів, що моєї простої, спокійної зневаги недостатньо, і я пішов в військкомат. And I understood that at that time it wasn't enough, and I went to be registered as a soldier. В армії я не служив, в мене не було ніякого військового опиту. В військкоматах відбувався хаос, тому мене не взяли. Сказали, що перетелефонують. I had no previous military experience, so when I went to the registration office, it was chaotic. They said they were going to give me a call later to come back. В тероборону, це така інша військова, тепер уже у нас в Україні організація. Мене також не взяли, там також творився хаос. They also didn't take me into the help me out. Territorial defense, thank you, because it was also chaotic. Тому я вирішив трохи змінити тактику. На наступний день, 25 лютого, я поїхав з міста Харкова в приміський менший військкомат, де вдався до хитрощів і набрехав, що в мене згоріли документи, і за мене вже телефонував полковник і домовився. So I decided to go to a smaller city registration, military registration office, and I lied to them and said that my documents have all been burned, and I did not tell them the truth. Через 15 хвилин мене запакували в автобус і відправили вже на фронт. And so they believed me, and in 5 minutes they packed me up into a bus, they sent me out to the front. На війні я опанував для себе нову спеціальність. I had a new profession at war. Я був аеророзвідником, літав на безпілотних літальних апаратах. I was in charge of flying the drones for surveillance activities. Займався аеророзвідкою, оперативними завданнями, виявленням цілей, коригуванням, наводкою та трансляціями. I coordinated the fire missions and flew the drones to determine where the enemy was. Ось, воював я на Херсонському напрямку. And I was fighting in the city of the Kherson front. Продвигалися ми село за селом. Власне, я брав участь у звільненні, заходив майже першим, більше десятка херсонських сіл. And we took town after town, and I was one of the first ones who entered newly liberated towns in Kherson. Спочатку, скажімо так, війна, для мене, я така людина, мені здавалося, що це все весела пригода. Сумна в чомусь, але насичена, гостросюжетна і, скажімо так, мені подобалося те, що я роблю. For me, war was a little sad, but I liked it. I thought it was something that was, to a degree, enjoyable, and I enjoyed what I did. Ну і серед таких веселощів в кавичках в жовтні місяці по нашій групі відпрацював танк. And so among those happy times in October, a tank started to fire against our group. На щастя, ранило тільки мене. I was the only one, fortunately, who was injured. Хоча на наступний день іншу групу льотчиків було повністю знищено. Тобто мені дуже повезло. Although the next day, an entire division of surveillance soldiers like me were destroyed, I was lucky. Після 1,5 місяця знаходження у госпіталях нога в мене ще була майже ціла, без колінного сустава, костка кістки не вистачало, але її можливо було, в принципі, врятувати. After a month and a half in the hospital, my leg was severely damaged, but it could have been rescued. It could have been made whole.
На жаль, військова медицина не займається лікуванням, вона рятує саме життя. Моєму життю нічого не загрожувало, і ногу вирішили ампутувати. But military medicine does not help heal the leg. It's working to save my life, and so it was decided to amputate my leg. Я не сумнівався, що колись я знову піду якось і почав шукати, де я можу отримати протез. Україна також протезує, але, як казали мої товариші, вже дуже багато поранених, дуже багато з втраченими кінцівками. So I did not doubt I would walk again, and I began to look for a way to have a prosthetic limb. I understood that Ukraine does this as well, but there's a lot of people who have lost limbs at this time. Да, тому в Україні чекати на протез – це дуже довго. We need to wait a long time in Ukraine if you want to get a prosthetic limb. Дуже дякую, Даня. Thank you very much. Даня може розказувати історії дуже довго. Ми вже чуть He likes to познайомилися. tell Да, long stories. вибачаюсь, Але, я друзі, такий. Друзі, це дуже добре. Знаєте чому? Тому що ви можете познайомитись з ним ближче, і він може розказати вам просто безліч You can історій. come and know him a little more, and he can tell you a longer version of the story. Тому ми хочемо запросити вас в неділю в церкву Upstate Family Baptist Church. So we want to invite you on Sunday to the church, Upstate Family Bible Church, Baptist Church. І там будуть наші хлопці, і ви зможете послухати ще історії від них And our guys will be there. You can hear their stories і ближче познайомитись and з to get to ними. know them better. Дуже дякуємо, Даня. Thank you very much. Будь ласка, Даня, твоя історія. Усім доброго вечора. Good evening to everyone. Щастя, здоров'я. Blessings to you and to your health. 26 лютого минулого року я закінчив навчання в Академії сухопутних військ. February 26th, I completed my studies at a military institute. Одразу ж відправився до своєї частини та на наступний день виїхав виконувати And I бойові went завдання. to my regiment, and the next day I went to participate in the war. На жаль, моя рота в Бордянському районі потрапила в засідку. My group of soldiers, we got into a trap. Я отримав трошки осколкових поранень і не зміг вибратись. And I was wounded, and I could not get out. Там було дуже багато підрозділів росіян, які тікали з-під Києва. There were many Russians there who were at the time fleeing from Kyiv, І на евакуацію можна було не розраховувати. and I had no chance to be evacuated. І через 2 доби, коли я вже майже від'їхав, And in 2 days, when I was almost ready to leave, вони мене знайшли. they found me. В першу чергу розділи, обікрали, побилися за мої речі. They took my clothes, they stole my stuff, and they even fought over my possessions. І я потрапив у полон. And I became a prisoner of war. Декілька тижнів замерзав у підвалі в Білорусі. And in Belarus, I was in a basement where it was really cold, I was freezing. Але потім потрапив у лікарню у Росії. And then I went to Russia to a hospital. Там мені зробили частичні ампутації. There I was operated on, and they amputated my limbs. Ну і я пересувався ще по декільком лікарням, і через 2 місяці мене обміняли. And then I moved from hospital to hospital, and in 2 months I participated in a prisoner exchange. Що я хотів би додати від себе, що тим, хто не служить і не розуміється в військовій справі, And for those who are not soldiers and don't understand what war is, що чоловіки, ми закінчуємося. I want to say that our life comes to an end. І коли ви кажете, що я не вмію, And when we say that I can't, я теж народився у формі під пісню «Я солдат». I also was born under a song that says, I'm a soldier. Вже давно треба було подумати, що час вставати. And I wanted and said you should have thought long time ago to be more active participants here. Все, далі. That's it. Thank you. Дуже дякую, Даня. Будь ласка, Роман. Усім доброго вечора. Звати мене Роман, мені 40 років. Good evening. My name is Roman. I'm 40 years old. Я з Хмельницької області, місто Городок. I'm from Khmelnytsk Oblast. На війну я пішов добровільно 10 травня. І
Поранення я отримав 21 липня, Бахмутський район, село Яковлівка. In May, I went as a volunteer. In July, I was wounded. Поранення було так, що нас помітив ворожий дрон і почався касетний обстріл. What happened was the enemy drone, they found our location and they started to shoot shells at us. І так я втратив 2 кінцівки, це руку і ногу. And I lost 2 of my limbs, my leg and my arm. І 5 місяців я по лікарнях. I was in hospitals for 5 months. І тоді мені зателефонували з МОЗу. And I received a phone call. І так я вже зв'язався з Арушидзе Юрою, заповнив анкету, і так я попав в Америку. And you reached out to me, I did the application, and now that's how I came to America. І також хочу подякувати всім українським спільнотам, які підтримують нас. Дуже все весело, дуже все класно. Дякуємо також американцям, дуже велика подяка, також які підтримують, і українським спільнотам, які підтримують не тільки тут, а які підтримують там на Україні, які займаються гуманітаркою. Все. Дякую і низький уклін вам I want to всім. thank the Ukrainian communities and the American communities who help us in Ukraine and in America, those who have humanitarian assistance provided to us. Thank you very much. Доброго вечора усім. Мене звати Андрій. Good evening, I'm Andrei. I'm 21. Народився я в Вінницькій області, в місті Бар. I was born in Vinnytska Oblast. Після школи пішов вчитися в місто Козятин. After school, I went to the city of Kozatin to study. Вивчився, потім пішов працювати по спеціальності. After my education, I went to work in my profession. Потім прийшла повістка в армію, і я пішов в армію. And I got a note calling me to the army, and that's where I went. До війни служив 11 місяців. I served for 11 months before the war. І через 2 місяці після початку війни отримав поранення внаслідок потрапляння ворожої ракети в казарму. And in 2 months after the war began, I was wounded when the enemy's rocket hit the place where we were staying. Внаслідок руйнування будівлі мене завалило плитами, і я пробув під плитами 12 годин. Because the building where I was collapsed, I was under the tiles for 12 hours. Мені на ноги впала бетонна плита, і внаслідок цього мені ампутували ноги. And I had a large concrete tile that fell on my feet, and that's why my feet were amputated. Потім півроку лікарні, реабілітація. І от я тут на протезуванні. And so for half a year, I was in various hospitals, and now I am here to receive my prosthetics. Дякую всім, дякую, що зібрались тут і підтримуєте нас. Thank you that you are all here and for all of your support. Дуже дякую, хлопці, за ваші історії. Я думаю, що ми можемо ще раз гучно подякувати. Це непростий шлях, який ви прожили. Але в мене є ще декілька запитань до вас. But I have a few more questions for you. Всі ви сказали, що ви пішли воювати добровільно. You have all said that you went as volunteers. Тобто ще тільки почалася війна. Та війна, яку ми називали АТО, да? Або нам називали. У 15-му році я був на Майдані, в 15-му народився син, було трошки не до того. А вже в 16-му, так як не брали в військкоматі, казали, чекай, другу, третю, там, волну, четверту. Я такий хлопчик, я можу психанути і зробити так, як я хочу. Тобто ви розумієте, друзі, да, що багато сьогодні українців, які втікають від того, щоб отримати повістку. Хлопці, які сьогодні тут, вони самі йшли і шукали там навіть через хитрощі, вдавалися до хитрощі, до того, щоб попасти. Among the many Ukrainians who tried to leave, these men here, they went through many different schemes to join the war. Це я, так? У мене запитання, хлопці. So I have a question to you. Я так розумію, що люди, які пішли тут воювати, вони безстрашні. I understand that people who are here, they are fearless. Валер, чого ти боявся So what were you afraid of на війні? during the war?
Я боявся, що Україну захоплять. I was afraid of Ukraine being conquered. Тобто боявся, що доведеться стати Росією? Під москалями ходить, да. Це все, чого ти боявся? Yeah, I was afraid of becoming part of Тобто ти Russia. готовий був йти воювати до кінця, тільки щоб цього не сталося? Так, так. You were ready to fight until the end for this not to happen. Пробачення. I ask for forgiveness. Прошу пробачення, що ми будемо згадувати сьогодні, можливо, події, які вам би не хотілося згадувати. That you have to remember things that you don't want to remember. Але я хочу, щоб кожен з вас згадав той момент, коли так сталося, що ви отримали поранення. But remember the time when you were injured. Ти хочеш щось сказати? Я можу. Кажи. Тобто, моя рота під ранок, тобто це самий такий оптимальний час, під ранок в 3-4 ранку займалася штурмом російських позицій. Після штурму в 7-8 ранку їх наступні хлопці міняли, тримали день оборону, ніч і вранок наступали. Я так розумію, що в момент поранення є час, коли ти отримав поранення і коли тобі надали допомогу. Так. Тобто ми тільки заїхали, змінили хлопців, закріпились на позиції, пішли взяти воду, вертаємось обратно, я наступаю на міну. Підлітаю, ми йшли втрьох, хлопці сказали, що я підлетів вверх метра на 2-3. Проснувся від удару об землю. Зразу я повірив у Бога. Тобто міна, яка розрахована знищувати танк або БТР, The shell that's supposed to destroy a tank or a BTR. Просто трошки мені ногу откусила. It didn't kill me, but it simply took off part of my foot. Я повірив у Бога. And Я I began to зрозумів, believe in God. що Він дає мені шанс. That He gives me a chance. Що я не все в житті зробив. That I have not done everything in life. Я зрозумів, що якщо Бог зберіг мені життя, далі я сам мушу все робити. That if God gave me life, I need to continue to do things with it. Потрібно зупинити фонтан крові з ноги. I need to stop the fountain of blood from my foot. Я достаю турнікет. I took my tourniquet. Починаю його And I закручувати. start to tighten it. І він рветься. And it rips. Достаю другий. I take another one. Починаю його I закручувати. start to put it on. І рветься останній And турнікет. it also rips. То був момент, коли я перестав вірити у Бога. This was a time when I stopped believing in God. Тобто, уже біля мене лужа крові. There's a pool of blood next to me. Не хватає, тобто починає сушити, мало вологи в організмі. Давай зупинимось на тому моменті, де ти повірив у Бога. Let's stop on the time when you believed in God. Добре. І буквально хвилин ще через 20 болі, страждань і всього такого. And in 20 minutes Підбігає мій друг, of pain and suffering, my friend дає runs up. мені такого легенького підзатильника братерського He hits me lightly in the head. і каже, що не час тут спати. And he says, stop sleeping here. Робить мені укол, He gives me накладує a shot. турнікет, He puts on a tourniquet for me. і я їду у лікарню відпочивати. And I go to the hospital to take a break. Тобто ти все-таки думаєш, що Бог є. Так, Бог є, звісно. So you believe that God exists? Безперечно. Yes, I do. He exists. Дуже дякую, Лев. Thank you very much. Скажіть, будь ласка, давай, Даня, я знаю, що він може говорити. Да. Дуже довго. Момент. Ти втратив ногу, ти вже розумієш це, да? Ти отримав поранення. Can you explain when Що you lost відбувається, your foot? що and відбувається в твоїй голові? Про що ти думаєш? You understand you're wounded. What goes on in your head? What are you thinking about? Чесно кажучи, я відчував щастя в той момент. Я був felt дуже щасливий. That I was a very happy person at the time. В чому щастя? Where's the happiness? Справа в тому, що всі мої товариші загинули. All of my friends were killed. Роту мою двічі переукомплектовували, і 90% людей загинуло. In my group, my platoon was reformed twice, and 90+% were destroyed.
Враховуючи специфіки моєї роботи і тих задач, які я And виконував, looking at my job and my знав, responsibilities, я знав, що либо після перемоги зможу повернутися домой, ну або я скоро загину. I knew I either would return home after victory or I would simply perish. А на тій ділянці, де ми зупинилися на момент отримання поранення, і ми вперлися в глуху оборону, яку не могли пробити більше місяця. And when I was wounded, we were at the point with the army where we faced the defenders for a month and made no progress. Тому я розумів, що просто це питання часу, коли я загину. So I understood it was just a matter of time when I would die. І коли мені так удачно снаряд, осколки прилетіли в ногу, я був дуже щаслив. Це одна нога, це не голова, не якісь там органи зору чи маніпулятори руки. And so when my foot was wounded, I was very happy that it wasn't my head, my eyes, my hands, it was my foot. Да, тому може для вас звучить це незвично, але я реально був щаслив. Maybe this is strange for you, but I was really happy. Ну що я зараз не зможу зробити? Ну хіба що на дерево залізти? What can I do now? I can't climb trees. Ви часто лазите по деревах. How often do you climb trees? Тому я не бачу ніяких проблем з So I цим. don't see Дуже any дякую, issues. Thank you very Знаєте, much. мені час від часу доводиться проводити інтерв'ю, Sometimes I give interviews, і люди не завжди хочуть говорити. and people don't always want to talk. І я думав, що сьогодні мені доведеться витягувати з And хлопців. today I thought I would have to А pull вони this просто один information наперед out. одного тягнуть руки, дай ще я розкажу, дай ще я розкажу. Давай, But дай. they are very communicative today. Льоля, коли я отримав поранення, I друзів, was на жаль, вже навколо мене не було. There was no one Вони else всі next to загинули. me. Everyone else died. І перше поранення це було в ноги. Я такий почав трохи кріпитися. На одну секундочку втратив орієнтацію, але бистренько заліг і продовжував вести бій. And as I was wounded in my feet, I sort of got a shock from that, but I continued to fight. І втратив трошки пальців на правій руці, і втратив ліву кисть. I lost a couple fingers in my right hand and in my left hand as well. І в цей момент просто в голові починає грати музика, така швидка. And then I hear some fast music in my head. І тільки розуміння, що треба діяти, і дуже швидко, тому що час іде на лічені секунди. And I understood what I have to do really quickly because every second counts. Були такі думки в голові, оце так перший бій, нормально. There were thoughts in my head like, wow, this is my first fight. Wow, this is okay. І коли я вже відповз, куди міг, втратив сили, вже почав втрачати And свідомість. as I crawled away, I lost my strength. I was losing consciousness. Я глянув свій телефон, там не looked at було зв'язку. I looked at my phone. There was no connection. І стало просто дуже-дуже спокійно і ліг відпочивати. And I became very peaceful and calm, and I just laid back down to rest. Але росіяни не дали. But the Russians didn't allow me to rest. Дуже дякую. Роман, дивися, люди, які зібралися тут, більшість з нас, ми молимось за Україну. Most of the people gathered here, we pray for Ukraine. Більшість з нас справді мають відносини з Богом. Most of us have a relationship with God, І ми віримо, що Бог відповідає на наші and we молитви. believe that God answers our prayers. Скажи, будь ласка, чи коли ви там на передовій, коли ви воюєте, чи ви відчуваєте цю підтримку Бога? Чи стаються з вами якісь надзвичайні When you're моменти? at the front and you are fighting, do you feel God's support? Do you feel and see miraculous things happening? Коли мене зразу з перших днів, це було село Берестове Бахмутського району також, і з перших днів на позиції, на нульовій позиції, і з перших днів, особливо це було ночі, особливо і від нас стояли, скажу так, русські стояли 450 метрів від нас. From the very first days at the front, this was a time at night, and the Russians were like 400 meters away from us. Ну і почався мінометний обстріл. І ми всі були
по одному чоловіку, так як на одного собі був викопаний бліндаж, і в 10 метрах рвалися 120-мм міни. And we and the guys, we were in a concrete bunker, and they were shooting at us from 120 millimeter shells. От я того вечора, я в Бога вірую, і я того вечора, які я молитви знаю, і ті молитви я молив. I believe in God, and І просто я не знав, куди себе подіти. And that evening, you know, I didn't know what to do with myself, and I was praying every prayer I knew. Мені не страшно було, коли от відірвало руку і ногу, так, а от коли перший день привезли тебе, і коли ти на позиції, і коли біля тебе дійсно в 50 метрах воно все починає рватися, і тебе фосфором на тебе летить, то тоді, да, це I дуже wasn't було afraid when my страшно. limbs were torn off, but in the first days when we were under bombardment and their phosphorus shells were falling, that was truly frightening. Ну, відчуваєш, що Бог захищає? Так, Do так. do you feel God's protection? І коли отримав я вже поранення, я ще, коли я зміг, бо в мене права сторона, права легеня вся була забита осколками також. When I was wounded, my right lung was full of debris, shrapnel. Я ще міг 2 рази голосно крикнути, і мене почув, який був в укритті, мій наводчик. Так я сам являюся механік-водій БМП-1. And I was the driver of the BMP. When I was wounded, I had enough strength to yell out, and my friend heard me. І так він мені врятував життя, але, на жаль, вже в серпні місяці, в кінці серпня, вони були в Харкові, йшли в контрнаступ, і оцей наводчик, що врятував мені життя, він згорів цілком в цій моїй машині. And so my friend rescued me, but a couple months later, when there was another battle, he unfortunately died. He burned alive in that vehicle. До евакуації я десь годину лежав. Правда, в хлопців я ще був при свідомості, в хлопців руки тряслись, не могли наложити турнікети. I was conscious for about an hour after I was wounded, and the guys who were treating me, their hands were shaking. They couldn't do the tourniquets correctly. І вже коли мене вже везли, мені вже було, я вже як втирав сознання, мені було добре. Мені кололи ще навіть повніше, вже кололи мені ще адреналін, в серце кололи. Я теж, як хлопці говорять, що хочеться спати, зразу людина засинає, дуже робиться легко, не відчуваєш нічого. And so as they were driving me, it became very easy for me. I really didn't feel anything. They injected adrenaline into my heart, and like the guy said, at that time you just feel sleepy and you just want to sleep. І так я вже, аж мені робили це все в Бахмуті, а очнувся вже я аж в Дніпрі. And so they did this in Bakhmut, and I woke up in EDP. Дуже дякуємо, Ромчик, за твою Thank you very історію. much. Тарас, ти хотів доповнити щось по поводу того, чи відчувається Бог на війні? Taras, you wanted to say something more. Do you feel and know that God is there in the war? По розповіді Романа, я сам мінометник, якраз 120-го калібру, і я розумію, чому він боявся. Тому що там такі бомби по 16 кілограм, які летять, 7-100 вони летять точно, 7 кілометрів 100 метрів. I understand why Roman said he was afraid, because I used the 120 millimeter shells. They're 16 kilogram bombs. Осколки, які дерева ріжуть, як масло лезвій, розлітаються на 250-300 метрів. And the shrapnel extends for 250 meters, and they cut through the trees like through butter. І коли у нас стояв термінал Starlink для того, щоб у нас був зв'язок. And when we had the Starlink system that established communications, бо як казав Даня, зв'язку, чи вірніше Андрій, зв'язку у нього не було. because Andrei said he had no comms. Так само не було і в нас, але у нас був цей Starlink. We had no comms, but we had Starlink. І орки, москалі, називайте їх як хочете, вичислили якимсь чином наш Starlink. Я здогадуюсь як. And the orcs, the Russians, however you want to call them, they figured out that we had a Starlink system. I know how they knew this. І ми тільки змінили позицію, так як ми були поруч біля Білорусі, десь 15-12 кілометрів. We were about 15 kilometers from Belarus. We changed our positions. І в нас не було там підвалу. And we had no basement. Дім новий, ми ще не обжились. We had a new home. We didn't, have a basement yet. І десь о 12:07 ночі And at nighttime,
Зі мною привіталась моя колега, тільки вже 152-го калібру. I had a friend, a 152 millimeter friend who greeted me. Це дуже здорова така штука, схожа на танк, але це не танк, це противотанк більше. This is basically a tank destroyer that has a 152 millimeter cannon. Вона пробила потолок, кришу, вкопалась в тій кімнаті, де ми спали, на 1,70 м. And it drove through the ceiling, the floors, and it went down about 70 meters into the ground in the building where we were sleeping. І прямо в цій кімнаті вона взірвалась. And it blew up right in that room. Це спеціально для ураження живої сили, внутрі здання або там внутрі якогось транспорту. The weapon is made to kill people within buildings or within vehicles. На момент поранення що я отримав? Отримав біль, відчув біль, попрощався. I felt pain when I was injured. Мислено попрощався з усією сім'єю, кого я пам'ятаю. In my thoughts, I said goodbye to all my family who Особливо I я remember. думав про сина, I thought about my son так як я заради нього туди йшов. because I went there for him. Але на рахунок Бога, за 2 дні до того, як мені прилетіло, 2 days before my injury, мама попросила мене, вона передала мені разом з посилкою зі вкусняшками, смаколиками, передала мені мій крестик, він у мене зараз тут. my mom gave me a cross 2 days before along with the food packages. Той, в якому мене крестили, ще там 35 років тому. And the cross I have with me, the one in which they baptized me with 30 years before. Я не хотів вдівати. Мама дуже просила, дуже молилась і дуже молила, щоб я I did not want to wear it. My mom asked me and pleaded with me. І от у нас був розрахунок 6 чоловік. We had about 6 people. І всі 6 вижили. And all 6 people in my platoon section, they lived. Вижили, дякуючи Богу. They lived, thank be to God. Дякуючи вашим молитвам, Thanks to моєї your матері, prayers. ваших матерів. And to my mom and your mothers. І дякуючи тому, що Україна своїх не кидає. Хлопці, знаючи тебе місяць-півтора, не кожен полізе за тобою в гарячий дом, де все взривається і стріляє. And because Ukrainian soldiers don't leave their own on the battlefield, because they went into the home that was still burning and was. Тому в мене з'явився ще один друг, він буде мені кумом. І коли в мене з'явиться, якщо з'явиться ще один син, він буде йому хресним батьком. So I have one more friend who, if he will become a godfather to my children. Коха, я передаю тобі вітання і дякую за те, що в мене є новий шанс. I greet him and thank him that I have a new chance. Дуже дякую, хлопці. Thank you, Знаєте, guys. нам би дуже хотілося позадавати вам ще запитання. I Я know we думаю, у have нас many- буде час, коли кожен з нас може підійти і, можливо, з вами поспілкуватися I know один на один. We have many more Але questions час for невпинно you, летить, і ми and мусимо закінчувати. Тому я пропоную, щоб we will have the opportunity for you, our folks to go ask you questions, but time is flying by. можливо, кожен з вас сказав по кілька слів до українців, які живуть тут в американській діаспорі, і, можливо, для американців, то, що ви хотіли побажати нам. Як ми можемо продовжувати підтримувати українських вояків? Please say a couple of words for Ukrainians in the diaspora and for Americans, how you would like them to continue supporting Ukraine in the war. Давай, Андрюш, з тебе почнемо. Хотів би побажати, щоб ви вірили в нашу перемогу та вірили в хлопців, які зараз там. Please believe in our victory and in our boys that are there. Молилися за всіх хлопців. Please pray for them. Це все буде Україна. And Ukraine will win at the end. Дуже приємно. І да, я вражений, що стільки от тут є по всіх штатах українців, які насправді моляться за нас, підтримують нас. I am very pleased with how many Ukrainians are throughout the states that support and pray for us. Дякую. І низький вам уклін усім. Низький вам уклін. Thank you, and I bow down to all of you. Як можна підтримати? Ви How всі can we тут support Ukraine? маєте змогу працювати без небезпеки та загрози життю. You have the opportunity to work without danger to your life. Це саме елементарна відправка ліків, This is simple things like sending medicine, якісь збори на дрони. have funds for drones, І головне не забувати. and don't forget, the main thing, don't forget.
Я хотів би подякувати всій українській діаспорі. Я був вражений цими людьми. І я зрозумів, що Україна, вона є в кожному куточку нашої планети. I want to thank Ukrainians. I understand that there are Ukrainians in every corner of our world. І якщо пан доктор Яків зробив чудо, подарувавши цей протез, то ви подарували ось таку психологічну, якусь моральну реабілітацію та спокій. If the doctor has given me this miracle, this prosthetic, your miracle is your psychological gift and support to us. Хотів би вам побажати цінувати один одного, цінувати свої сім'ї, цінувати мир та спокій, котрий вас оточує. На жаль, в Україні його поки що немає. I wish for Дякую. you to value your families, value your country and the peace that you have, because we don't have it in Ukraine yet. Хотілося б всім подякувати. I want to що всі thank прийшли. everyone that you are here. Дякуємо велике, що підтримуєте, молитесь за нас, думаєте. Thank you for supporting and for praying and for thinking about us. Це надає справді дуже багато сил. This gives us strength. Якщо ви справді цінуєте зусилля всіх наших військових, зусилля України, тут сидять хлопці з Protest Foundation. Ви знаєте, що робити. And if you really value Ukraine and our efforts, then please donate to the Protest Foundation financially. У вас тут дуже круто, дуже привітно, сонячно, гарно, але вдома краще. It's very cool here, very warm, very sunny, but it's better at home. Я думаю, кожен із вас любить свою сім'ю, своїх діток. I think you all love your children, your kids. В мене теж є дитина, і я її люблю. I also have a child, and I love him. Тому я повернуся додому і закінчу те, що я почав, чи з вашою допомогою, чи без вашої, але я не буду зупинятися. So I will return home and complete what I started with your help or without your help, but I will not stop. І насправді мені трошки соромно, коли мене називають героєм. Насправді герої тут ви. Я захищав свій дім, свій. I am a little bit ashamed when they call me a hero because I protected my home, not your home. Ну, це норма. Так має бути, так має робити мужчина. This is what a man needs to do, to protect his home. А от мені здається, що герої тут ви. Ви живете за декілька тисяч кілометрів від тієї так називаємої війни, або спецоперації. You are the heroes. You live thousands of kilometers from so-called special operation or this war. І ви все одно хвилюєтесь. And you are still worried and you care about it. І допомагаєте. And you help. Не зупиняйтеся і ви. Please don't stop. Дякую. Thank you. Дуже дякуємо, хлопці. Ці аплодисменти для вас. Дуже дякуємо за те, що ви зробили, робите і будете робити для України. Будь ласка, ви можете займати свої місця в залі. Давайте ще раз подякуємо нашим героям, воїнам, захисникам. Дякуємо ще раз нам, дорогі хлопці. Thank you guys very, very much. Друзі, ми продовжуємо. І хочеться нагадати вам, що сьогоднішній захід організовує Upstate Family Baptist Church. I want to remind you that this event is organized by the Upstate Family Baptist Church. І зараз на цю сцену я хочу запросити пастора нашої церкви. I invite the pastor of our church to the stage. Руслан Антонов. Будь ласка, зустрічайте. Ruslan, please greet him. Слава Ісусу Христу! Glory to Jesus Christ. Хочу подякувати вам, друзі, українці, хто відгукнувся на заклик Upstate Family Baptist Church. І з різних місць ви приїхали на сьогоднішній вечір. Хочу подякувати вам. Ukrainians who have come here, you have heard the announcements and you are here. Thank you very much. Хочу подякувати нашим американським друзям. I want to thank our American friends. Ви побачили, знайшли запрошення і прийшли цього вечора сюди. You have seen the invitation, you have come here today. І ми з вами мали гарний вечір. Амінь. And we had a great evening. Amen. Незважаючи на те, що ворог чинив нам перешкоди. Even though the enemy stood against Через us звук. through the sound. Але перемога у Христі Ісусі. But victories in Jesus Christ. І в нас гарне спілкування. And we have a time of communication. Друге, що я хотів коротко сказати.
I want to say very briefly. Я хочу прочитати один маленький текст із Біблії, Слова I Божого. want to read a little passage from the Bible, the Word of God. Великий апостол Павло The great apostle Paul написав одного разу до церкви в Римі. wrote one time to the church in Rome, І він написав такі слова. and he wrote the following words. Віддавайте усім те, що належить. Give each to what is due, Кому пошану? Пошану. honor to whom honor is due. Пошана означає особлива честь. Honor means a special, a privileged relationship. Людям, To people які вірно і віддано виконують свій обов'язок. who do their duty faithfully, Які героїчно виконують свою службу. who serve heroically. І сьогодні, хочуть вони чи не хочуть, And whether they want to or not, але вони є такими. that's who they are. І зараз, через декілька хвилин, ми будемо мати матеріальний збір. In a couple of minutes, we will have a financial offering. Ми проявляли їм свою пошану через вставання і оплески. We honored them through our standing and through our applause. Після закінчення цієї зустрічі After this у когось event із ends, вас буде можливість підійти обняти їх, you will come and have the opportunity to give them a hug, пожати їм руку to shake their hand, і особисто and подякувати. to thank them personally. Але також ми маємо проявити цю пошану You also have to honor them через матеріальну участь. by participating financially. Знаєте, я як пастор звик казати фразу «матеріальне As a пожертвування». pastor, I'm used to saying a material or an offering. Але це слово сьогодні не підходить, But this is not the right word, тому що це не пожертва. because this is not a sacrifice. Це те, що належить. It is what we ought to do. Це те, що ми маємо It's зробити. that which we must do. Хтось перед нами це зробив, Someone has done it prior to us, і ми раді чути свідоцтва наших хлопців, що вони задоволені своїми and we're протезами. happy to hear that they are pleased with their prosthetics. Сьогодні вони особлюють 750 тих, And they are among the 750 хто їх потребує. who still need them. Тому, коли ми будемо мати цей збір, давайте візьмемо щиру участь. So when we have this offering, please participate generously. Віддамо їм належну честь. And we will honor them in doing so. І в їхньому лиці тих, хто ще має сюди And in приїхати. their face, those who are still going to come. І третє, And thirdly, зараз ми будемо мати час для we молитви. will have a time of prayer. Українці, Ukrainians, незалежно від конфесій, regardless of their religious confession, як християни, or в Christians, сьогоднішній день today, моляться they pray для того, щоб подякувати Богу, що він допоміг вистояти цей важкий рік. to thank God for helping to stand through a tough year, І щоб попросити Його милості, сили і допомоги and надалі. ask for His mercy and help going Аж до onwards, перемоги. all the way to victory. І це не традиція, And this is not a tradition, а це потреба. but this is a need. Це необхідність. This is something we must have. Тому що Ісус сказав так: Because Jesus said the following: шукайте Seek і and знайдете, you will find. стукайте Knock і відчинять and it вам. will be open to you. Просіть Ask і and отримаєте. it will be given to you. Я хотів би закликати вас сьогодні помолитися конкретно за кожного з цих I хлопців. want to call you to pray specifically for every single guy here По імені, by name про їхнє життя about their life і про їхнє майбутнє. and about their future. Я хочу закликати вас помолитися про цю прекрасну фундацію Протез I Foundation, want to ask you to pray for this awesome protest foundation, щоб вони далі продовжили свою важливу роботу. for them to continue their important work. Я хочу закликати вас разом помолитися про перемогу в And Україні. I call you to pray for victory in Ukraine. Амінь. Amen. Давайте встанемо, Let's будемо stand up, молитися. please, and we will pray. Сідайте, будь ласка, ми будемо співати. Please be seated. We will sing. Так? Буде пісня, а You буде have a не song? пісня, а буде гра на саксофоні. Філіп, будь ласка, і під час гри на саксофоні у нас буде можливість зробити пожертви. Ви бачите на екрані QR-код. Якщо You can ви see the хочете QR це code on зробити the в screen. електронний If you спосіб, want to do this electronically, будь ласка. please. Якщо можете зробити готівкою, If you want to do it with cash, ми теж будемо вдячні. we also thank you. Всі кошти, зібрані цього All вечора the зараз, finances that we collect today підуть на працю цього will фонду. go to this foundation. Дякую. Хай Thank Бог you. благословить. May God bless you.
Дуже дякуємо, друзі. Це був Філіп Ющенко. Давайте поаплодуємо йому ще. Гаразд. Хлопці, сьогодні все для вас. І в нас для вас є подарунки. Guys, everything is for you today. We have gifts for you. Церква Upstate Family Baptist Church приготувала вам подарунки. And the Upstate Baptist Ви готові Church приймати has їх? presents for you. Are ready to receive them? Гаразд, дівчата, будь ласка, подарунки є в нас для наших героїв. Please, we have gifts for our heroes. Також ми маємо подарунки для представників організації Protest Foundation. We also have gifts for the Protest Foundation representatives. І в нас є ще одні дуже особливі подарунки для вас. And we have some other special gifts Кожен з for вас you. буде мати таку футболку, на якій буде написано «Незламні». Every one of you will have a shirt that says Unbreakable, І це про кожного з вас. and it's for every one of you. Тому що ви сильні Because you're strong і ви незламні. and you are unbreakable. Хай Бог благословить May вас. God bless you. Зараз вам подарують такі футболки. Також, друзі, якщо ви хочете отримати і мати таку футболку в себе, If you want to have a shirt like that as well, ви можете придбати їх там на нашій ярмарці. you can purchase it in the back. І цим ви підтримаєте знову ж таки організацію Protest Foundation. And this will also go to support Protest Тому не Foundation. пропустіть нашу ярмарку, зайдіть туди і придбайте таку футболку. So please, at the end, go to the back and purchase one for yourself. Домовились? Is it a deal? Гаразд. І в нас є для вас ще один сюрприз. We have one more surprise. Сьогодні серед нас є ще одна сім'я, We have a family here today яку ви вже дуже добре знаєте. who you know very well. Це Брія Блесінг і Джесі. It's Bria Blessing. Вони так наскільки полюбилися в Саус-Каролайні, They have loved South Carolina so що ми не much перестаємо їх запрошувати. that we have stopped inviting them. І цього разу вони знову тут. And they are here Будь ласка, today. друзі, зараз Please, час для friends, вас. This is your time. Я хотів задати вам декілька I запитань, want to give you a couple questions. але я не буду цього робити, бо я знаю, що в Джесі і в Брії є дуже багато історій. I won't do this. I know you have many stories, І я знаю, що ви приготували їх для нас. and that you have prepared them for us. Тому, будь ласка, час для вас. Right, it is your time. Hello, hello. Hi, everybody. Hi. Доброго вечора, ми з України. Okay, this is always a little bit confusing when I sing at Ukrainian events in America because I don't know what language to speak. Я завжди плутаю, коли я в Америці виступаю, бо я не знаю, якою мовою мені розмовляти. І так, мені бути і співачка, і перекладачка, і окей, добре. Я все зможу, так? Є така пісня, я жінка, я все зможу. Я не розумію українську. Дуже жено. English, please. Чоловік. Let me plug in real quick. Так, тут має бути ще один шнур. Мамочка, тут вже є. Зараз я ще раз. Так, є чути щось? Я вже переключила. Нічого нема? Нема. Ну, тут Джесі грає краще. Anyways, якщо мене не чути. I said you play the guitar better than me anyway, so even if they can't hear my guitar. Ха-ха-ха. Check. Окей. Добре. I think we're ready to go. Поїхали, чоловік. Поїхали. Поїхали. Доброго вечора. Ми з України. Про нас почули всі. Але забули, ми ще покажем, хто ми такі. Весь світ побачить, хто ми такі. Ми з України. Могутні ми, як гори, глибокі, як моря.
як поле безкінечні, душа незламна наша, ми на своїй землі, за нами правда є, ми пліч-о-пліч ідемо тільки вперед. Доброго вечора, ми з України, про нас почули всі, але забули, ми ще покажем, хто ми такі. Весь світ побачить, хто ми такі, ми з України. О-о-о-о. Співайте! О-о-о-о. І ще раз! І вам слава, сині гори, кригою куті, вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, бо борете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Доброго вечора, ми з України, про нас почули всі, але забули, ми ще покажем, хто ми такі. Весь світ побачить, хто ми такі, ми з України. З нами ми з України. Слава Україні! Дякуємо вам дуже. Thank you very much. Окей, зараз коротко двома мовами розкажу трішки про себе. I'm going to try real quick in 2 languages to tell a little bit about myself, about my handsome guy here. I can't whistle. No, I got nothing. There we go. Nice. Okay, for how many, okay, just out of curiosity, how many here do not understand Ukrainian? Okay, so there's a pretty good number. My name is Bria Blessing. Well, it was Bria Blessing before I got married. That's still my stage name, I guess. I'm an American. I'm originally from Texas. Yeehaw! When I was 13, my parents shocked me and my 2 sisters with the news that we were moving to Ukraine as missionaries. We knew nothing about Ukraine, didn't know the language, had never tried vareniki before, had no connection to Ukraine until 1993 when my family moved there. And I began to spend my teenage years there and grow up there and learn the language and learn the culture and learn the beautiful people. And like any of you who have been to Ukraine and spent any time there, you fall in love with Ukraine very quickly. And it never really gets out of your system. So I spent almost about 30 years in Ukraine. And I will be forever this weird kind of mutant of half American, half Ukrainian, like many of you, actually. Yeah, exactly. And I'm very proud of it. Proud of my American roots, proud of my Ukrainian roots. And I love sharing my love for Ukraine with other people. This is my handsome husband who the Lord brought in my life 3 years ago. And my life is forever better because of it. Oh, thanks. Jesse Poley. Зараз коротко українською для тих, хто не розуміє англійською. Мене звати Брія Блесінг, і я американка, я народилася в штат Техас. Якщо ви знаєте цей крик «Їха!»,
техаський. До речі, в українців дуже гарно виходить. Їга! Ми завжди на концертах, навіть з військовими на передовій багато робили. І, ну, чесно кажучи, у військових найкраще виходить, бо в них такий дух свободи, так само, як у нас. Оце точно. Так, народилася в Техасі, коли мені було 13 років. Наша сім'я американська переїхала в Україну служити місіонерами. Ми дуже швидко закохалися в цю країну, культуру, мову, їжу, людей. І, до речі, мої батьки ще досі в Україні. І я прожила в Україні майже 30 років. І завжди, назавжди я тепер якась така американка, українка. І дуже цим пишаюся. We wanted to sing one song, at least just one song, in English for our non-Ukrainian speaking friends, since most of what's gone on here tonight has been in a foreign language for you. We have two very special friends named Tom and Missy, who we just want to embarrass real quick, who drove in from Tennessee today. If y'all want to just embrace them, give them a cheer, yeah. You can, they'll be signing autographs after the show. You can see them later. This song is called Peace Be Still. You can find it in English and Ukrainian on my YouTube channel, Bria Blessing. It's just basically a prayer for Ukraine, that the Lord would bring peace very quickly, peace through victory, to their entire land, to every home. So while we sing this, if you would just use this time sort of like kind of a moment of silence and just pray in your hearts for the country of Ukraine, for the people, for the soldiers, for peace and victory and justice to reign in every corner of Ukraine, that every enemy and every weapon would be forced to get out, and that the Lord would reign over Ukraine. Пісня називається «Peace be still», «Мир в тобі». Будемо її співати зараз англійською, бо тут американці присутні і було дуже мало англійського для них сьогодні. Отож, пісня англійською, але є українська версія в мене на каналі на Ютубі, якщо хочете послухати. Цією піснею ми просто хочемо, ніби це як наша молитва для України, щоб був в першу чергу перемогу, повністю, like, complete, ціла перемога, і щоб через перемогу прийшов Божий мир над Україною, над всіх людей, всіх домівках. Нехай буде Божий мир над Україною. There are days when I can stand and sing, pour out my love on you, my King. Times when I can shout and lift all I am in worship. But today my soul is lost for words, and all I know to do is run into the arms of the one who loves me and just sit with you. Peace be still. And there are days the storms inside of me, and faith is hard when all I see are waves that crash above my head and drown out my worship. So for this moment here, I close my eyes. It's all I know to do. And focus all I am on all you are, God. And just sit with you. Peace be still. When I am surrounded, peace be still. When I'm overwhelmed, oh peace be still. Christ before, beside me, peace be
Christ within around me. Command the waves and they listen. The storm is peaceful in your hands. With just a word from your lips, oh, creation still stands. Was I not formed in your image? Set free and filled with your spirit. You speak the word and the chaos disappears. And my thoughts are clear. And I know what I need to do now is just sit with you. Peace, be still. When I am surrounded, peace, be still. When I'm overwhelmed, oh, peace, be still. Christ before, beside me, peace, be still. Christ within, around me. Peace. Щиро дякуємо. Взагалі-то всі, ну, як сказали вже наші брати, що все, що ми сьогодні робимо, це ніби наш спосіб якось вам подякувати за те, що просто ви є, за ваші історії, за вашу хоробрість, за все, що ви робите. Хочемо передати якось вам нашу любов, нашу повагу і далі нашу підтримку обов'язково для вас, для України. Поки Україна не переможе, підтримка не зупиняється. Ця пісня називається «Ми Україна». Я її написала в 14-му, коли вперше поїхала на передову до українських військових біля Криму тоді. І це була моя перша зустріч з вашими побратимами там. І без перебільшення це знайомств, ці зустрічі протягом всі ці роки з вами змінює мого життя. Ви якось показуєте всім нам, що є щось більше, ніж комфорт. Є щось більш цінно, ніж власний комфорт. Більш цінно є люди, які ми любимо, домівках, подвір'я, мир. Тому пісня написана про вас і для вас, як подяка вам. This song is called We Are Ukraine. It was written, I wrote it in 2014 when I made my first trip to the front lines of Ukraine's defense against Russia's invasion. And meeting the soldiers on the front lines was so moving. It changed my life and a lot of who I am as a person. And I wrote my very first Ukrainian language song called We Are Ukraine, which we want to play now for these guys. Всі чорні птахи злетілись на схід, закрили нам сонце й світлі дні. Але наші летять, і в них страху нема, ще трохи розійдеться пітьма. Бо знаємо ми, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершин хай всі заспівають, разом ми Україна.
мамо, мамо, не плач, за мене молись, підтримуй любов'ю ти мене, і в серці завжди з тобою я є, і в серці моєму будеш ти. І пам'ятай, це синя жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершин хай всі заспівають, разом ми Україна. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, Тобі вся слава й хвала. Благаєм ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я. Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, Тобі вся слава й хвала. Благаєм ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я. Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершин хай всі заспівають, разом ми Україна. Ця синьо-жовта земля, єдина наша країна, нас є світле майбуття, Україна жива. Щиро дякуємо. Thank you very much. Червону калину піднімемо.
Вам всім роздали такі штучки? Давайте зараз зробимо красоту. На цій частині залу всіх є такі сині штучки, голубого кольору. Є? Блакитного. А на цього жовтого. У нас зараз вийде жовто-блакитний зал. Друзі, давайте ми ще раз заспіваємо цю пісню. І це буде дуже гарно. Давайте дуже голосно. Домовились? Поїхали. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвесели. Тільки ваші голоси. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвесели. І останній раз, а ми нашу славу голосно розвеселимо. Дуже дякую всім. Дякую, Брія, Джесі, за те, що ви запалюєте наш зал. Друзі, на цьому наш вечір підходить до свого завершення. Хочеться подякувати всім вам за те, що ви прийшли, за те, що ви підтримуєте Україну, за те, що ви підтримуєте хлопців. Давайте ми ще раз поаплодуємо нашим героям, які сьогодні є серед нас. Везіть привіт від всіх українців в діаспорі в Україну. Розказуйте всім там, що ми підтримуємо вас і будемо робити це аж до перемоги. І далі. Друзі, в нас все, але перед цим декілька оголошень. Там ще є ярмарка, завітайте туди, придбайте такі футболки, і ще якісь українські речі, які зроблені в Україні. І найголовніше, якщо ви хочете познайомитись ближче з хлопцями, ви можете прийти в неділю в Upstate Family Baptist Church, і там можна разом з хлопцями попити каву, поїсти піцу, поспілкуватися, просто побути в гарній атмосфері. Тому запам'ятайте в неділю на 1 годину дня. Так, і якщо комусь цікаво, сьогодні на цьому заході ми зібрали коштів тут в залі кешом і на чеках на $5550. Не враховуючи того, що ви перерахували по QR-коду. Хай Бог благословить кожного, хто пожертвував. Ми всіх вас любимо. Всім до зустрічі. Слава Україні!